У нас достатньо непроговорених тем. І це, до речі, теж заслуга переднього державного об'єднання Радянський Союз. Тому що, і власне, наш інститут – це один з інструментів того, щоб інтенсифікувати діалог і проговорити теми. От, наприклад, в нас непроговорених тем. От зараз Україна незалежна і вільна країна. Але до того ми були в складі Радянського Союзу. Чи несуть відповідальність громадяни Радянського Союзу за те, що вони добровільно жили в цій країні і десятки мільйонів людей не чинили спротив, а були трошки дисидентів, трошки повстанців і все. А решта, да? Я розумію, що в 30-ті, 20-ті роки більшовики знищували інтелігенцію, всіх, хто міг чинити спротив, але далі. Далі анекдотів на кухнях, хто куди заходив, це не проговорена проблема. Наша відповідальність за прийняття злочинів Радянського Союзу, про які більшість знала людей. Або здогадувалося, або знала. Далі. Це перша проблема. Друга проблема. Великі трагедії, які сталися на території нашої країни, знову ж таки, в радянські часи, не були достатньо проговорені. Чорнобильська трагедія, лише зараз, в тому числі через інтерес світу до цієї, ми відкриваємо архіви, проговорюємо, цікавимось цим, вникаємо в деталі, цікавимось долями цих людей. Далі, Голокост. Під час Другої світової війни на території України були знищені 1,5 мільйона євреїв. В тому числі, в багатьох місцях, на це дивилися місцеві жителі, як відбувається це. Хтось рятував, хтось не рятував, хтось доноси писав на євреїв і так далі. Непроговорена тема. Чому не проговорена? Бо, знову ж таки, в радянський час було заборонено підсвічувати саме єврейське походження людей, які загинули. Писали «совєтські граждані». Чому? Тому що фокусація на конкретному етносі консолідувала людей в жалі, в співчутті тим жертвам. Радянський Союз зробив все, щоб розмити цю історію. Відповідно, це не проговорена історія. Ми втратили 1,5 мільйона наших євреїв. Ніхто про це толком не зміг поговорити ні в 60-х, ні в 70-х роках. Не проговорена історія. Як це? Хто це? А потім вони поїхали в Ізраїль, бо почалася алія і масово виїжджав. Тобто ми втратили ці... Ми там ледь не 1000 років жили разом, і тут бах, за одне століття все це зникає, і ми навіть не змогли про це нормально поспілкуватися. Зрозуміти, осмислити, не проговорено. Голодомор – та сама історія. Репресивна система знищує мільйони людей. Одні живуть в містах, і у них все добре, є їжа. Ну так, трішки не вистачає. А інші приповзають до міст з голодних сіл і вмирають на вулицях. І про це не можна говорити. Не можна писати і так далі. Тільки в діаспорі там підняли це питання, і лише коли ми отримали незалежність, це стала тема, яка про... Але десятиліттями ніхто про це не говорив. Це те, чому от кажуть, ой, чому ви так вічно пушите цю тему? Тому що це не може, це люди наші, да неважливо, люди з нами жили поряд і померли масово, і ми навіть не змогли ні оплакати їх, не поговорити про них. Це такі проблеми, і такі депортація кримських татар, греків, болгар з Криму. Десятки проблем, які, якщо ми, власне, для цього такі інститути створюють, щоб відкритися, поговорити, там, ці секретні співробітники в КДБ, стукачі, там, система репресивної медицини, психіатрії. Це все те, що не проговорено було. Про це треба говорити, інакше буде біда. Те саме там, стосунки з поляками, угорцями, румунами. Те ж саме. Складності історії. Про це треба говорити. Цьому має служити цей інститут.